Это время идет 2:45, 2:46, 2:63 человека.
Was zaczną płakać, proszę, k Wam, ale ja думаю, что приглашаем всех, кто сюда новые. Этими словами прихода на уход розпочинаємо святую мшу у 23-ю звичайну неділю. На початку навчального года ми приходимо в костелка просить об даре Духа Святого для детей, батьков, наставников и катехетов. Верим, что только дякуючи Святому Духа Святого мы можем познать правду про Бога, свет и про нас самих. В этой интенции молиться ksiądz proboszcz podczas tej świętej mszy, intencję wszystkich uczniów, nastavnikov, baćkov, katechetov, studentov. A ja podczas tej świętej mszy mam się klasycznie wieczna gra pamiętna, że Henryka u pierwszej uradowaniu pasuje do śmierci. Как подносим часть святейших веры, просим Бога за нашу недосказанность. Spowiadajcie. Что зращивление, друкая словом, ушибком и заливанием. Моя вина, моя вина, моя великая вина. Нам прошу святейшу, за все Панну Марию, усіх ангелов и святых, и вас, братья и сестры, помолиться за меня, дорога Бога наша. Niechaj zmiłująca nad nami Bóg posiewa, nie odpuściwszy nam grzechy,
безбожника отдороги его, то ён помре в несправедливости своей, але ты будешь отказывать за его кровь. Коли ты остережешь безбожника от дороги его, как повернулся от яе, и он не отвернется от дороги своей, то ён помре в несправедливости своей, а ты уратуешь душу свою. Это Слово Божие. Читання послання святого апостола Павла до Римлян. Брати, не будьте нікому повинні нічого, а прошу взаємної любові. Бо той, хто любить ближнего, выживет закон. Потому что заповеди не чужерожь, не забивай, не кради, не пожирай, да все інші зміщаються в одній наказі. Люби ближнего твоего, як самого себе. Любов не чинить ближнему зла. Любов'ю з виконанням закону. Це Слово Боже. Pan z wami. Czytanie Świętego Ewangelii Pawła Macieja. O той час Jezus сказал своим учням: «Коли сгрешится про тебе, мрак твой пойди, и докори его сам на сам. Коли послухается тебе, то ты здоров брата своего. Коли ж не послухается, возьми с собой еще одного титу, как в услании двух титров светлых подтвердилось усердное слово. Коли ж не послухается их, скажи костелу.
a kiedy jakaś słowa nie posłuchacie, to niechaj ją będzie dla Ciebie jak języcznik i mównik. Zaprawdę też, żeby zwierzyć na ziemi, to je będzie związane u niebie. I że rozwiążecie na ziemi, to je będzie rozwiązane u niebie. Zaprawdę tak samo też uwam, że kiedy dwoje z was na ziemi zgodnie prosili kniги rzeczy, dostanется im от Отца Моего, який у небесах. Бо те трое собрались во имя Мое, там и я есть среди их. Это слово Бога. Сестры, уважаемые дети, добрая молодь, щоденності у житті поміж нами людьми, напевно, є певні, може, збори, непорозуміння, може, навіть часами доходить і до певних конфліктів, часом вони такі хвилеві, часом може дуже тягнуться вже який час, ми можемо пробачити один одному певні, скажімо, наші косяки, скажем так. Może te konflikty u семьи, między nami, rodnymi, ale Sędzia Jezus uczyć nas, jak my powinny reagować, jak my powinny odnosić się do bliźniego, jak my powinny wychodzić z strony tych konfliktów, sytuacji, jakiemu na szkodzie może być dość przyjemne, ale przeżywają. Pełna z dzieciństwa dzieci miały być nie obmanuć, że robią są zauwagi. Dzieci robią zauwagi, kiedy coś źle zrobili, dzieci nie tak zrobili. Robią. I w szkole robić, i w domu robić, tak? Tak, robić. Bo pamiętam jeszcze ze swojego dzieciństwa, właściwie robili zauwagi. No, małe jedzenie, małe jedzenie. Wielkie jedzenie, wielkie jedzenie. I naprawdę, kiedy z dzieciństwa nie będziemy wyuczać, скажем, wychowywać dzieci prawidłnie, nie będziemy robić takie zauwagi, że coś chce robić nie tak, no pośle takie wielkie, z jakimi dzieciakami było. Braty i siostry, w życiu nie powinny, скажем, tylko dzieci robić zauwagi, ale kiedy wyrastają, один одному tak samo powinny robić zauwagi. Неприємно і робити заувагу, але так само і чути заувагу у свій адрес. Чуємо сьогодні в Євангелії, як пан Єсус заохочує робити зауваги один одному. Коли щось не так зрозуміло робить. Пан Єсус прийшов у світ, щоб заснувати королівство тут на землі, королівство, яким повинні ми бути добрими, повинні любити один одного. Ja Pan Jezus wiedział, że każdy ma jakieś swoje zagady, swoje niedostatki, jakieś drewne może schylności. I kiedy pomagczy nam wyradować ich, te schylności, te nasze grzechy, Pan Jezus daje nam różne środki, na przykład spowiedź, święta komunia i obowiązek prowadzeniem krywdy. W dzisiejszym Ewangelii Pan Jezus mówi, jak nam robić te zachowania. Pierwsze wszystko sam na sam. Uczeni dokazali, robiwszy eksperyment, że kiedy dzieci zapytali, co wy chcieli, to wasze батьки robili odnośnie nas, nie robili zachowania u присутності naszych światów, присутності kogoś. To nieprzyjemne. I się nie czują sam na sam. Kiedy już nie poczuje, kiedy nie zmieniится, no wtedy zajmę świetnie. A kiedy świetnie nie poczuje, no wtedy kogoś, скажем, starejszego człowieka z autorytetem może jego posłuchać. Braty i siostry, starożytny grecki bajkapises Ezop tak одной высказать, что каждый человек носит на себе две добрые. Одну носить спереду перед собой, другую сзади на плечах. В эту дорожку, что спереду человек
збирає провини, грехи, певні недостатки ближнего різних людей. А ти, скажімо, своє грехи, своє провини збираємо той мішочок, який носить ззаді. І таке питання, як ви думаєте, який мішочок кожен з нас бачить легше життя? Хіба те, що спереди? А те, що ззаді на отак, може не хочеться на голову глядіти, може на кого не хочеться. Тому частіше глядимо в цей мішочок з провинами, з грехами інших. І сьогодні мене Ісус вчить, слушно заохочуючи, щоб інші звертали нашу увагу на наші загали, на наші провини. Бо самі ми їх амаль що не зауважаємо, тому що часто вельми просто не хочеться нам їх зауважати. Робити зауваги не в гніві, а іменно з любов'ю, як чули у читанні святого Павла на Римлянам посланні, що ми повинні любити ближнього. Любов до ближнего есть виконанию закона. И навіть с любовью, не с того, что хочу кого-то принизить, а себе вывесить, что я лепший. Нет. А навіть с любовью, чтобы человек изменил свое життя на лепшее. Нехай сьогоднішня зустріча живим правдивим Богом в Евхаристії навчить нас в этой нелегкой справе приняться за Бога, а так само и справе то, что как мы умели деликатно, с любовью, с пошаном этого человека робить это зауважение. Нехай Пан Єсус, якого приймавши у Святої Комунії, наповнить наше серце любов'ю, як эта любов допомагала нам жити з Його навчанням. Визнать нашу віру, вірувати на Бога, Створителя неба и земли, все важного и неважного, и возвеличенного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего Одинородного, за Отца нарожденного, перед всеми веками, Бога от Бога, святого светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного и створенного, одиносутного Отцу, раз якого все сталося. И Он для нас людей, и для нашего избавления, сошел с неба, и вселился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укрижованный так само за нас, при Понтским Пилате, был замучен и похвален, и на третий день воскрес подле Писания, и взошел на небо, святить проворушается, и снова придет в хвале, среди живых и померлых, и Его благодарства не будет конца. Верую в Духа Святого, Пана и Животворцу, и из Отца и Сына походить, якому разом за Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, и який промовляв праз пророков, веру в один и святый католицкий апостольский костел, вызнаю один их рост и отпущение грехов, и чахаю воскрешение померлых, и жития вечного в будущем свете. Просакаемым ростом мы стараемся Божьими детьми, тому с верой представим Богу Отцу нашей Господи. Молимся за Христовый костел, как Он разорвал свет от греху и вел всех людей добру. Тебя просим. Молимся за Святого Отца, как Его встречу с керовниками держав, сприяли умацованию в свете соправдного спокою и справедливости. Тебя просим. Молимся за тех, кто керует нашей краиной, как они клопотились об счастливой будущем своего народа. Тебя просим. Молимся за глухонемых, как они зустрілись з доброзичливостью людей и знайшли своє місце у громадстві. Тебе просим. Молимся за тих, хто має проблеми з житлом, как дякуючи Божій допомозі, вони змогли її вирішити. Тебе просим.
Молимся за нас, собранных на этой Евхаристии, как супольная молитва для алтаря Пана, наблизили нас до Бога и поглубили нашу взаимную любовь. Тебя просим. Молимся o intencji wszystkich dzieci, studentów, młodzi, nastavnikov, всіх, хто розпочинає таке нове навчання, катехетичний рок, як добре Бог благословив вам ці Боже зачати міру свою віці, а Дух Святий освячав у здобуванні віру. Тебе просим. Молимся за нашу Айчину, пропоновали ее спокой и справедливость. Молимся о худшейшем вердании на родину для архиепископа Тадеуша Кондрусевича, который Бог благословил в его послушии для нашего народа. Тебя просим. Молимся о власти жизни вечного для памятного Жора Хенрика, якого вспоминаем первую годовину после его смерти. Тебя просим. Молимся об счастливую поспеховую операцию области здоровья для Буткевича. Едем, Тебя просим. Боже, Ты про ласку Духа Святого наполнил дарами любови сердце Твоих верных. Выслухай наши молитвы и учеников усилию Тебя любили Тебе, больше за все и с любовью выполнили Твою волю. Раз Христа, Пана нашего. Молитесь, братья и сестры, как мою и вашу веру в Него Бога, Отец Всемогущий. Да прослави имя и хвалу имя Своего, как самое корыстное, Боже, хранится сохранной побожности и свободою. Дай просим, как эту ответ, мы належно ушановали Твою веришь, и прозрел в Евхаристии светлали наши душу веры, раз Христа Пана нашего. Пан с вами. и с Духом Твоим. Упору сердце, Усмотрим мы для Пана, поцелуем Пану Богу нашему. это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавільна, каб мы заўсёды і ўсюды далей складалі падзяку, Пане Святы Ojcze, усемагутны вечны Божа. У Табе мы жывем, рухаемся, існуем, і ў нашым зямным вандраванні заўсёды адчуваем Тваю дабрыню і носім у сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першы дары Духа, праз якога Ты воскресіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны удзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праславляем, з радасцю устрікаючы. Святый, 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 Бог всемогутный, небо и земля, умер хвалой Твоей. Хосанна, Хосанна, на вершине
Wszechmogący Boże. A świecie Twoje swoich Ducha Twojego, a wiemy stary się dla nas i cielom i krwią naszego Pana Jezusa Chrysta. Jąka niedobrowolne wyżał siebie na mąki, udział chleb i bacaju Tobie składajuczy, łamał i rozdawał swoim uczniom każuczy. Bierajcie i jeszcie z wieczora uście, bo wydaje z dzieła mają, jako je za was Bóg wydana. A dobrym przynam powierzyły, udział kielich, a znowu Tobie podziału składajuczy, padał swoim uczniom każuczy. Bierajcie i picie z Jakobusie, bo wydaje z kielich krwi mojej, nowa i wieczna zapowiedź, jaka jest za was i za mnogich udział radita, dzieля odpuszczenia grzechów, wyda czynicie je na moją pamięć. Gdyby wielka jest tajemnica wiery, Обещаем смерть Твою, Пане Иису, воздаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа в хвале. wspominając śmierć zmartwychwstania Twojego Syna, a chwalą Ciebie, Panie, w tym życie i zbawienie, że przyszedł, uczynił nas Bożym i staje przed Tobą i służył Tobie. A Pana molę Ciebie, a wszystkich nas, mając ciało i krew Chrysta, Duch Święty zabrał Boże. Pamiętaj, Panie, про Христов Твой, рассеян по всем свете, удосконаляй Его в любови, разом с Папом нашим Франтишком, biskupом нашим Александром, biskupом Юзефом и всем духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надії на воскрешення, про померлого Хенрика, и про всех, кто в Твоей ласке дошел с этого света, дозволь им убачить светло обличия Твоего. Просим Тебе, смилуйся над всеми нами, как мы заслужили уделу житии вечным, в едности с Наисвятейшей Богородицей Панной Марией, со святым Юзефом и Авраамом, со святыми апостолами и всеми святыми, какие с пробегу подавались Тебе, как с ними и мы молили Тебе и прославляли Тебе, про Сына Твоего Иисуса Христа. Раз Христос, Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся паша на их хвала, разу все веки вечные. Молимся до Отца Небесного, как нас научил Иисус Христос.
Твое благодарство и моц и хвала навеки. Panie Jezu Chryste, Ty skazał apostolam Twoim, supokój покидай нам, supokój mój daju nam. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего. И будь ласкава згодна з Твоєю волею, а дарить його супокоєм і єдністю, і живеш і владаєш на віки вічні. Супокой Пана, нехай завсёды буде з нами. І радається ближньому знак супокою. Але скажи мені слово, і Твоє здоров'я на душа моя. Каждый песню, что мы можем спеть.
Будь всемогутный Боже, Ты нас оживишь и узмацнишь Своим словом и наисвятейшим сакраментом. Учеников угодно, приманивших этой святых дарей, Твоего Сына, а Ты стать удельниками Его життя вечного, яки живи и благодарец на веки вечные. Прошу Тебя, милостивый этого ненарожного дитятя, якой духовно хочу смолить, якой находится в небеске за роту. Прошу, дай по батькам верховые право, как они не забивали своего дитятя, а как они життя, якой Ты сам этому дитятю предназначил. Послухаємо себе душпасторські об'яви. Переживаємо першу неділю місяця, неділя адораційна. Після мши буде хоча адорація Святейшого Сакраменту до години 13. А перед благословением отбудется так само благословение детей и школьных прилавок. Святый Ружанец на Лебедки просит провести наступные руженцовые группы. Понеділок Маті Божої Несловної допомоги, у вівторок беззажального заджанця на Святейшей Панны Марии, у середу Маті Божої Руженцової, у четверг Маті Божої Милосердности, у п'ятницю Маті Божої Шкаперной, у суботу и в неделю переживать будет 40-годинное набоженство. На гэтым тыдні у літургії адзначаем 8 вересня свята народження Найсвятейшей Панны Марии. Парадок святых імша у нашому костелі, як у звичайний день, у 8, у 9 і у 18:30. І подчас кожної святої імши 8 вересня відбудеться обряд благословення зерня на селку. 12 вересня у нашій парафії розпочнемо 40-годинне набоженство, яке готує нас до парафіальної урочистості. Адорація Найсвятейшого Сакраменту у нашому костелі у ці дні 12 і 13 вересня будет тривати на протягу всього дня. Провозять адорацію просимо руженцової коли, так само іншої молитовної групи і товариства. Парадок адорації буде зміщений при вході до костела. Постараємося так само в цих днях приступити до сакраменту Святої Сповіді, як під час парафіальної урочистості отримати повний отпуск. Порядок набоженства у днях 12 и 13 вересня будет наступный. 12 вересня – это суббота, святая Имша о године 8, 9:30, о године 13 и 18:30. Неделя, 13 вересня, порядок святых Имша недельный. И в неделю о године 18 отбудется Фатимское набоженство, святая Ружанец с интенциями, святая Имша в этих интенциях и процессия с фигурой Маті Божией Фатимской. Так само 13 вересня о године 23:15 отбудется набоженство «Крижовый шлях», а о полночи о године 24 святая Имша и процессия с крижом, свечками и реликвиями Святого Крижа вокруг костела. Тому просим взять с собой свечки. А хіроварні збирання під час 40-годинного набоженства будуть призначені на допомогу костелу воїнствами, де працює ксьонз Владислав Сурвіла, який буде допомагати нам пережити це 40-годинне набоженство. Розпочинається новий катехетичний год. Уже мы казали об этом, и коли ласка поважанные батьки, записывайте детей на катехетичные занятки. Пам'ятаємо, що катехеза не обмежовується до 2 років, а на протягу всіх школьних років триває, повинна тривати ця катехеза. Тому записати діток на занятки можна кожен день в костелі від години 9 до 11 і від 16 до 19. Кожний год Гродзенская духовная семинария звертається з просьбою до наших вірників нашої парафії о допомозі харчовыми продуктами, коровьей садовиной, как мы разумели, что есть. Коли кто не має такої можливості, то може допомогти в этой справі, складаючи ахвяру на потреби духовної семінарії. Продукти, коли ласка, приносимо до плебанії, дар наших сердец и вашей молитвы будут великой поддержкой для нашей семинарии и для всех клериков.
вересня этого года бискуп Александр спыняє дзеяння ў Гродзенскай дієцезі диспенси ад абавязку удзелу ў нядзельных і урачыстых святых іншых. Што гэта азначае, што кожны верны зноў мае абавязак асабістага удзелу у святой імшы ва ўсе нядзелі года і ў прадпісаныя урачыстасці. Наступную нядзелю, у мінулую нядзелю мы развіталіся з сестрой Назаріяй, а сёння хацелі таксама прывітаць сестру Анну, якая будзе працаваць у нашай супольнасці парафіяльнай, таму гарніце калі ласка яе таксама сваёй любов'ю, сваёй малітвай, каб яна адчувала сабе як у сапраўднай сям'і. Дзякуем усім вам, хто па малітвай і ахвярай падтрымлівае развіццё нашай парафіяльнай супольнасці, нашага касцёла. Вялікі дзякуй усім, хто ахвяруе кветкі для ўпрыгожвання нашай святыні, за вашыя дары і ахвяраванні, якія складаюцца ўжо на патрэбу вышэйшай духовнай семінарыі. Даручаем усіх вас Езусу міласерднаму праз заступніцтва Маці Божай Кініцкай. І яшчэ, калі ласка, паслухаем заявы канферэнцыі каталіцкіх біскупаў Беларусі ў сувязі з забаронай на ўезд у Рэспубліку Беларусь арцыбіскупу Тадеушу Кандрусевічу. Конференция католических бискупов Беларуси выказывает глубокую занепокоенность в связи с тем, что 31 жнивня 2020 года при пересечении державной межи на пограничном переходе Кузница-Белостокская Бруски старшине конференции католических бискупов Беларуси митрополиту Минско-Могилевскому арцыбіскупу Тадеушу Кандрусевичу было отмовлено во въезде в Беларусь. Недопушчальна, што біскуп каталіцкага касцёла, які з'яўляецца пастарам даручаных яму вернікаў, пазбаўлены магчымасці знаходзіцца ва ўласнай дыяцэзіі і несці ў ёй служэнне, даверанае яму святым айцом Францішкам. Забарону на ўезд на тэрыторыю Беларусі арцыбіскупу Тадеушу Кандрусевічу, які з'яўляецца грамадзянінам Рэспублікі Беларусь, канферэнцыя каталіцкіх біскупаў Беларусі лічыць нязгоднай з дзеючым заканадаўствам Рэспублікі Беларусь. Гэтыя і падобныя дзеянні асобных органаў улады не спрыяюць будаўніцтву канструктыўных адносін паміж дзяржавай і каталіцкім касцёлам у нашай краіне, не служаць змяншэнню напружанасці і пераадоленню глыбокага падзелу ў грамадстве. Конференция католических бискупов Беларуси выказывая надею на то, что адмова арцыбіскупу Тадеушу Кандрусевичу во въезде в Республику Беларусь з'является только прикрым непоразумением, якое як найхутчэй будзе вырашана, а так само, что подобные инциденты не будут отбываться в будущем. Конференция католических бискупов Беларуси звертается до духовенства, консекраваных особов и светских верников, а так само до всех людей доброй воли с просьбой об рупливой молитве в интенции як мага хутчэйшага вяртання арцыбіскупа Тадеуша Кандрусевича на радзіму. Подписанная заява нашим бискупом Александром Кашкевичем и бискупом Юзефом Станевским. Дорогие мои, отповедаючи на гэты зварот наших пасторов, наших бискупов, нагадуем об тем, что каждый день в нашей святыні подчас гадзіны милосердности намолимся в интенции вырашэння гэтага грамадска-палітычнага крызісу у нашей краіне, які уже працягваецца амаль месяц. Молимся за нашу бацькаўшчыну, за айчыну, за наш народ Беларусі, за арцыбіскупа Тадеуша аб хутчэйшым вяртанні на радзіму. Апынуўшыся ў такой складанай сітуацыі, дорогие мои, Беларусь потребує передусім адказнага духовнага падыходу, які ґрунтуецца на прынцыпах Евангелія, на прынцыпах навукі Божай і сацыяльнага вучэння Касцёла. Такое вучэнне ёсць. Сацыяльнае вучэнне Касцёла. Нам неабходна вырашаць не толькі палітычныя, эканамічныя і грамадскія праблемы, але таксама і духовныя. Таму патрэба молитва і больш молитвы. Каб Святы Дух аднавіў аблічча нашай зямлі. І гэта, дарагія мае, заданне Касцёла, заданне кожнага з нас.
молиться за народ, што касцёлы робяць. І гэта не палітыка. Як кажуць некаторыя, касцёл лезе ў палітыку. Гэта не палітыка. Касцёл моліцца, каб наша радзіма развівалася ў праўдзе, справядлівасці, ва ўзаемнай любові, якая перамагае ўсё. Гэта не палітыка. Молитва за зняволеных, несправедливо осудженных – это не политика. Это молитва за народ. Тому, дорогие мои, примем заклик наших пасторов, примем заклик наших бискупов, и в моці Святого Духа будем идти дорогой правды, дорогой справедливости, любови, пробачения, молиться за народ. И, коли ласка, пам'ятайте так само о молитве, интенции нашего арципастора, біскупа Тадеуша Кондрусевича, как вернулся на родину. Это его родина, Личина. Коли ласка, коли хто має інтернет, кожен має, правда? Послухайте казання ксьондза біскупа Юрія Кособудського, яке йому вчора казав під час вечорної в Червоному костелі. Это такое, знаете, будет домашнее задание для всех нас. Вельми моцное казание. Вельми моцное казание. Это было слово пастора, это было слово правды, это была наука Божия. И Костел завсёды это будет робить. Гласить науку Божию. Оборонять кожного человека. Кожного. Оборонять достоинство человека. Годность человека. Тому, коли ласка, домашнее задание послухать казання ксьондза біскупа Юрія Кособудського. Вчора таке було. Дякую. А тепер відбудеться благословення дітей і школьних прилад. Молимся. Боже, Отче, всенародный, хранитель життя и мудрости, у святым кросте Ты учинил нас со своими детьми и живыми членами Престола, для нас собранных тут детей, які на початку нового навчального года просять о Твоїм благословенні. Освяти їх розум своїм святом і запали їх серце огнем Духа Святого, как они познавали правду и по прикладе Твоего Сына возрастали в мудрости и любови, и разом с усими нами учились прославлять Тебя в сухонности Костела. Благослови собранных тут детей и принесенные ими школьные прилады, как их допомогою мирный речь спостигали правду, добро и прихожость в створеном Тобою свете. Раз Христа, Пана наша. Святый,
благословить вас Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в покой Христа. Как за... Сюда просто?